Это вот эта яма по сравнению с той, которую мы хотим показать. Это мелочь. Это мелочь. Ну, слава Богу, хоть целый храм. Вот это сделается. И мы будем еще ходить у храма. Ну тут 130 человек только. 130 чоловік зараз в селі живе? В селе живет. Ага, всі живуть. А як окупація проходила? Як себе росіяни поводили? Ой, это не можно рассказать. Сколько их было, как они в каждый дом, да? Да. Нет, завязано. Ого! Так дрожа, что дом подпрыгнул наш. И он опустился. Самая большая яма в Русском Лозовом. В селі Руська Лозова побачили найбільшу воронку від снаряда, яку взагалі зустрічали на фронті. Тут метрів 5-6, припускаємо, що, мабуть, від авіабомби вони такі лишають. Не можемо туди залізти, бо води дощ налив, але он подивіться, яка малюсінька баклажка, щоб розуміти масштаби. І це просто біля приватних будинків. Це селище звільнене ще під час першої хвилі деокупації Харківщини, але росіяни не дають жодної змоги відновити тут нормальне життя. Воно постійно обстрілюється. Бачите, людей немає, проїхали всю центральну вулицю, мабуть, кілометри 3. Не було, всього 2 людей зустріли. Нема кому навіть цю малечу погодувати, худющі. А ось так виглядає ця центральна вулиця вже достатньо давно звільненого села Руська Лозова на Харківщині. Зруйновані всі 3 її кілометри. Здається, що хата ціла, а власник говорить, що з іншого боку повністю зруйновано. Отак тут і багато інших будівель. Как оно сюда прилетело, вообще непонятно. Крыши ж нету, а тут все натекло. Стекол нету. Потолок посыпалось, оно. А даха нема, так? Це там дірки в даху, так? Да. Тут. По доскам старайтесь идти, потому что и так оно туда все про это самое. Ну да, осколками, я так понимаю, побило все. Но там с той стороны шифера нету, все унесло. Это тут дверь вынесла, вон кирпичи валяются. То повертатися поки не плануєте сюди жити, так? Нет, и с ребенком. Старшую отправили, она в Германию поехала. Буквально вот 2 недели назад. А то в Полтаве жили. Відновленню підлягає будинок? Да посмотрим, что дальше будет. Это ж еще неизвестно, что будет дальше. Может, это же до Белгорода. Можна градами бити сюди, свободно. В ці місцини декомунізація ще не дісталась, а російські освободітелі процес декомунізації зрозуміли по-своєму. Тож тепер на руїнах будинків дуже символічно залишились висіти радянські назви вулиць. 16:30. Зараз нам місцеві говорять, що в Руській Лозовій можна спіймати лише російські радіохвилі, українське радіо тут не працює, тож місцеві мешканці, які тут залишилися, слухають лише інформацію пропагандистів. За словами місцевих мешканців, велика кількість будинків у селі згоріла від запалювальних снарядів. Такі часто плутають із фосфорними боєприпасами. Вот они, зажигалки, вот какие снаряды прилетали. Это зажигалка, не зажглась еще. І що, як воно працює? Она шифер прожигает. А вот это те же зажигалок, вот
Мы дом, огонь успокоили, чтобы в дом не пошло, чтобы дом сохранить. Одно, второе. Всю, до 4 утра воду Тушили. Вся улица собралась. Спасибо людям. Спасибо. Да, спасибо людям. За даними місцевої прокуратури, у селі зруйновано 80% житла. Також тут вже понад півроку немає світла, води, газу. Це вже інша траса від Харкова у бік російського кордону. Їдемо по трасі від Харківської Салтівки у бік російського кордону. І буквально всі населені пункти, які ми проїжджаємо, зруйновані майже вщент. Виглядають таким чином просто руїни. А що, стріляли раз за разом. Днем і ночі, сніг і грязь. А ви де були в цей У момент? підвалі. І досі там живемо. В хату ще не підніматися. А чого? Жутко. Тут та нетронутих нема хат почти. За 4 місяці за ці посінні шурували, вже гатили конкретно. Часові повиставили, тут стояв, там стояв, а там орудія стояли, вони стріляли там. Я не знаю, Це куди. артилерії чи що? Да, артилерія. Їх тут було машин 10, мабуть. А так виглядає Ізюм. Будинок, де через влучання російської ракети загинули 53 людини. Інші багатоповерхівки. Поліцейський відділок. Суд. Мости. Через інтенсивні бойові дії у місті зруйновано 80% житлової інфраструктури. Півроку нема світла, газу та води. І якщо в сусідній Балаклії днями вже вдалося полагодити більшість ліній електропередач і увімкнули світло, то коли це станеться в Ізюмі та усіх отих селах на півночі Харківщини, які Росія вщент зруйнувала, сказати ніхто не може. Населені пункти, які були під безперервним вогнем, ну, умовно, там, Циркуни, Руська Лозова, Руські Тишки, або там, якщо за Чугуєвом, Коробочки, Граков, ну, це страх. Немає майже жодного живого будинку. Більше того, є будинки, де є один фундамент. От ті, хто розуміє, що таке війна, розуміє, що це не був один прильот, це було декілька прильотів, і не два, не три. Ну, що таке зруйнувати, наприклад, двохповерховий будинок артилерії, всі, от, хто в темі війни, розуміє, що це 10 і більше прильотів на цю локацію. Тому це страшно. Відверто будемо, коли там туди повернеться довоєнне життя, сказати дуже важко. Є населені пункти, де лінія фронту їх перейшла, і тому воно все швидко відбулося. Вони відносно, ну, є більш живими, так їх назвемо. Ну, я не знаю, там, наприклад, Чкалівське, в тому, якщо, наприклад, про передмістя Чугуєва говоримо. І є міста, де були дуже-дуже важкі бойові дії, наприклад, Ізюм, яке там, ну, воно не стерте, слава Богу, ну, але неймовірно ушкоджено. Так? І є міста, які були, ну, не зруйновані, але через те, що вони сьогодні, от прямо зараз є гарячою лінією фронту, наприклад, Куп'янськ. Да, там, вони, або Стрілечі, про які говорять, тобто, це на півночі Харківщини, то вони так само є поруйнованими. Є великі проблеми там, я знаю, наприклад, Шевченківський, колишній Шевченківський район, Куп'янський, тепер це Куп'янський об'єднаний укрупнений район. Вони ще до 2014 року були під'єднані завжди до енергетичних систем Росії. І, безумовно, як тільки ми звільнили, ну, москалі це відімкнули, і люди, повірте, там працюють, якщо не цілодобово, то без вихідних, щоб відновити туди життя. Ми дуже очікуємо на позитивні новини по електриці в Шевченківській, Куп'янській громаді. Поширте, будь ласка, це відео серед своїх друзів. Про злочини росіян має знати максимальна кількість людей. Їх не можна забувати. Також підпишіться, будь ласка, на наш канал, аби не пропускати нові важливі відео. Я думаю, що на звільнених територіях, по-перше, туди не можна їхати. Ворог дуже підступний і неймовірна кількість розмінування нас чекає. Майже кожен день, на жаль, ми маємо постраждалих через цю історію. Друге, ми не знаємо, як буде з теплом. Третє, дуже важливо, коли відновиться електрика. Буде електрика, з'являться інші
комунальні і соціальні послуги. Тому треба набратися терпіння. Ми всі відчуваємо емоційний момент, значущості, там, чи просто по-людськи поїхати до своєї рідної хати, чи до своєї умовно рідної Балаклії. Але треба набратися терпіння. На жаль, зруйнована інфраструктура – це не найгірше, що наробила Росія на Харківщині. Масові поховання загиблих під час обстрілів і закатованих людей. Ось що вони лишали тут після себе. Людей, які росіяни тримали у катівнях, ми зустріли у кожному селі і місті, де встигли побувати. Я молился, когда меня уже дома похоронили. А там один сидит на пулемете, скажет, это тебя вчера везли. Связанного, говорю, да меня. А что мне скрывать? Меня. Он ему, командиру, кажет, дай мне один патрон, сейчас пойду его в посадке завалю. Это ж враг наш. Это нагорода от президента Украины Порошенко. Да. Вот, когда призывался я, в 15-м, мне вручили ее в 16-м году за участие в боевых действиях в АТО. Мне сказали, что меня, когда очередь стояла за хлебом, какой-то товарищ за пачку сигарет сказал, где я нахожусь, атошевец. Они спросили, кто в АТО служил. Они знали сразу, кто. АТО. Это я. Потому что все знают, что я. Подъехала машина, постучали в дверь. Я выхожу, стоят в масках, машина. Ну все. Шлеп, сознание потерял, связали, увезли. Мы же прикладом уже чем по голове. Связали, увезли. У соседей даже вообще стреляли. Там один сосед, он, вот что-то они, не знаю почему, они когда меня раздели, смотрели наколки на мне. Вот, и если была на мне колка Азов, все, меня в живых уже не было. Они срезали вместе с мясом эту наколку. А того, наверное, стреляли прямо на месте. У него наколка была Азов. В плену меня держали в ванной. Лежал я там, где купаются, калачиком. Ну вот недалеко. Я не знаю, как я остался жив. Ребята, я не знаю. Ви очнулись і що далі було? Що вони вам сказали? Сегодня ты будешь жить. Мы тебя сегодня, тебя трогать не будем, бить не будем сегодня. Ты уже получил и так, спина сильная была. Вот. И сегодня ты поживешь. А завтра решать будем о твоей судьбе. Вот и все. Ну и потом что... А ты наш враг, ты атошевец. И все. Там, который меня взял, он сказал, тебя тут бить не будут, но твоя жизнь в моих руках. Меня там только угрожали. Уши хотели отрезать, нос отрезать. Расписаться на спине ножом хотели. Автографы поставить. А тот сказал, это мой трофей, не трогать. Утром я решу. А у меня холодный пот по спине, хоть до утра пожил. Ребята, это плен, это... Дай Бог, чтобы с плена все вернулись. Повигрібали в дитини все, й дитини нема. Де вона є, дитина моя? Я його за такусінько вигляділа, й нема ніде нічого не добиться. Наділи нарушники, вивели його з хати. Це Славіка, так? Славіка. Це ваш внук? Внук. Вивели, і я тільки хотіла аж вийти, так він чуть і руки не підбивав, отой барбос. Яка, не знаю, взагалі кожен день плачу. Я не можу вже, я, мабуть, не виживу. Онук пані Галини В'ячеслав Шемет – прикордонник. Його та ще 9 людей з Циркунів окупанти забрали в полон наприкінці березня. Навіть зараз, після деокупації, досі невідомо, куди їх відвезли, де вони і чи живі. Чоловік якраз підходив відкривати двері, а в нас вже 25-та розбила хату. І до нас приходили сусіди, допомагали розбирати, тому що все ж згоріло, затушили, ми то затушили. Якби. І вони ж перестрибнули через забори, почали кричати, хто прикордонник, хто пограничник, атошник. Якби чоловік каже, я. І вони зразу положили його в дворі, а хлопці були там коло хати. Ми не бачили, нас усіх положили в дворі, почали стріляти автоматами і по плітки, і по этому. Почали по хатах ходити і обшукувати хати. Знайшли, виходить, вони ружьо, у нас є ружьо, якби на нього були документи, в цьому світі вони його забрали. Потім якісь рації понаходили.
і почали казати, що ви коректировщики. Вони ще й підкидали, нашим же підкинули. Ви коректировщики, ви, говорить, за цих рацій тільки що було передано якби сообщення. Яке сообщення, якщо в нас ні світу не було, ніде нічого, і рації були собачі. У нас собаки, лайки. Якби це між собаками були, для ошейників. І отож почали якби водити якби чоловіка з хати в хату, якби сейф почали, вскрили сейф, якби деньги давайте, золото, нема нічого. Ну вони вопроси задавали, вони кричали. Ну вони нічого не хотіли чути, тому що вони те, що вони зразу закрили рот матами. Ну чому ви не виїхали? Отак кричали. Я говорю, тому що ми не хочемо виїжджати. Почему? У нас Вова хороший, він по 10 тисяч дає. Говорить, ми українці, ми хочемо тут жити, ми в себе вдома. Ну, потім вони ж хлопців усіх зв'язали, руки позв'язували, так, мішки на голову подівали і повели в машину. На якій машині? Кажуть, що був бусик і ще якийсь як джип. Забрали мого чоловіка, пивовар Сергія, забрали замковий Вадим, Назаров Вася і Момот Женя. Два із них взагалі, вони навіть в армії не були, не служили, вони сказали їм, що ми не служили, ніяке відношення до цього не маємо. Якби, вони сказали, що пакуємо всіх. Останні були такі слухи, це ті, що виходили оттуда вже, кого відпускали, вони сказали, що їх держать у Стрілечі. У школі, на підвалі, там больниця є на підвалі, там дуже багато підвалів. Все. Коли освободили Стрілечу, сказали, що пленних випустили. Ну, до сьогоднішнього моменту нікого немає. Мого сина, казати Мотрич Олександра, він був у сусідів, його вдома не було. Їх прийшло 6 чоловік. І де молоді, невістка була зо мною вдома. А син де, а чоловік де. Наставляв автомати і кричить, признавайся, де син, все одно ми його знайдемо. І той на мене, тоді на невістку. А тоді один кричить на весь двір, що ми молодую заберемо на підвал, він і сам прийде. І по новій пішли по хаті лазити, по новій. Він відкрив фіртку і зайшов. Ну тут чули люди і на тій вулиці, і кругом чули крики, і кругом усе чули. І він зайшов у двір. І тут вони його зразу тут забрали, тут же в нас ще було і стрілянина, страшні прильоти. І вони, де ви прячетесь? Ну, показали, що в підвал. Бистренько всі в підвал. І тож затолкали, перестріляли. Тоді нас вигнали геть із підвала, його почали бити в підвалі. Почали бити, за оружие я ж спрашувала, він охотник, в нього і розрішення на оружие є і все. Ну ми просто виволокли з невісткою сейф, той заховали і позаховували оружие. А він кричить з підвала, Лена, віддай, там одностволка, віддай. Вони мене під дулом повели в ту теплицю, я одрила і тільки так ото до пленки. Рукою добралася, а він стоять, виходи. Ну, в общем, витягли вони ту одностволку. Син був там, у підвалі сидів. Коли ми зайшли, у сина було розбита, отут отак вже на виску шишка була, а тутечко кров'ю був залитий. У землі було постріляно і гільзи валялися по полу. Це вже ми їх знайшли, як вони його повели, а ми стали з фонарями дивитися, де ж стрілялося. Ну, в общем, ми минут 20, мабуть, просиділи в погребі закритими. Де вони були, ми ж нічого не знаємо. А тоді відкрили погріб, кричить: «Олександр, виходи!» І він став, отож виходить. А я, правда, як зайшли, то в підвал, кажу: «Синука, чого ти голий сидиш, роздіт?» А він каже: «Ставили ж роздіться, дивилися, щоб на ньому татуїровок не було. Не було на ньому нічого ніяк». Кажу: «Надівай». Він светр надів. І він так у светрі вийшов, у зимніх ботинках і в тому ж светрі. І костюм спортивний на ньому був надітий. Ми ж за ним з погріба. Я
А то невістка кричала страшне, і мене беріть, і мене забирайте, я з ним буду, куди ми тебе візьмемо? Стой, кричить, наставив автомат і кричить, стой, зараз буде обстріл, не виходіть, не виходіть, будете молити, буду стріляти. Ну і повели його. Ну оце і все, і чекаємо, і по сьогоднішній день чекаємо. Це катівня у селі Шевченкове поблизу Куп'янська. Тут окупанти тримали людей, аж поки ЗСУ не зайшли у село. Тут стільці, лавки і також жовто-блакитний браслетик на підлозі однієї з камер. Судячи із вигляду цих кліток, окупанти варили їх уже коли зайшли сюди навмисно, щоб тримати тут полонених. Тим більше, що в іншому населеному пункті на Харківщині ми бачили біля однієї з таких катівень арматуру, із якої вони їх варили і покидали там поряд. Коли зайшли російські війська, город Куп'янськ залишився без вооружения. Нас захватила Росія. Народ начал митинг против России, чтобы российские войска не заходили на украинскую территорию. Каждый выходил с плакатами, с флагами, пытались как-то их остановить. Ну, против оружия, с голыми руками и с одними флагами нам шансов не дали, в принципе. И проводился у нас митинг 8 числа, создавал это все Николай Маслей. Я не знаю, где он сейчас находится. Знык. В тот же день его забрала Российская Федерация, войска. И непонятно до сих пор, где он делся и что с ним происходит. А 9 числа они выставили свои блокпосты, уже поставили. И когда был митинг, кто-то утерял гранату. А граната была не боевая, граната была дымовая, просто для распугивания народа, чтобы не митинговали. Я нашел эту гранату и подымался, и шел домой, думаю, принесу как трофей. Граната была большая, в карман мне не влазила, я ее нес просто в руках, я ничего не боялся, и она никакого вреда не приносит, просто пугательная, И когда я зашел на площадь, я увидел, что стоят российские войска, одно, что я успел увидеть у себя вот здесь вот 5 точек, снайпера взяли меня на прицел. Это что я успел увидеть, и сразу на меня 5 человек напрыгнуло, сделали мне звездочку на асфальте, наступили на голову, раскинули руки, ноги, наступили полностью по всем частям тела, и один с разбегу с ноги выбил у меня эту гранату. Забрали гранату, начали спрашивать, зачем я пришел с ней сюда, кто я такой и как я здесь оказался, с этой гранатой. Я им объяснил, говорю, нашел эту гранату, говорю, и шел на митинг. Говорю, оказалась гуманитарка, говорю, вы уже приехали. Забрали меня на 2,5 месяца, посадили там, где у нас была милиция. И там есть камеры. Там 14 камер. Камеры, как СИЗО, да. 14 камер всего. Я за 2,5 месяца очень много камер поменял, куда только не кидали. Были там и ихние, которые, не знаю, дезертиры, не дезертиры, провинившиеся или отказывались приказ делать. Пугали расстрелом, вывозили в лес, стреляли над головой, пытались выбить с меня какую-то информацию. Так как я не служил, информации у меня никакой не было, я ничего не мог им предоставить. Каждый день запугивание, избиение палками.
Били все время палками, шокерами и пластиковыми трубами. Это регулярно, каждый день. Если молчишь, то немного получишь, а если не молчишь, то можешь получать каждый час, пока не замолчишь. Да. Делали, издевались, конечно, поиздевались. Я рад, что наши зашли, блин, и заставляли учить гимн России. Каждый вечер по коридору проходили те, кто нас держали в заключении, и говорили: тюрьма на раз, два, три, все поют гимн России. Ну, выучить его, конечно, сложно. От украинского, блин, у нас листочек висел, приходилось, какая камера не пела, сразу открывалась, а все получали по полной. 14 камер молчит, вернее 13 всего, 13 камер молчит, а та камера, которая получила, поет одна. И поет до тех пор, пока не споет хорошо. ВСУшников, которые были в 16-15 году, воевали, их вообще выводили на прогулочный дворик, а это нет ни окон, ни дверей, ну обычная решетка на улице. И удерживали до 10 суток, мерзли, рассчитано на 50 человек, а сидело 150. У вас там сидело 150 150 людей, да. И это текучка такая была, это один уходит, другого привозят. Сначала стрельнули в таможню, я так понимаю, наши, гнали их. И они побросали, даже не открыли камеры. И когда второй прилет пришел возле милиции, вырвало решетку на одной камере. Наши парни вылезли и нашли ключи, и пооткрывали тогда, повыпускали всех остальных. Чи зараз приблизно відомо, скільки людей зникло? Тому що людей там забирали, нам розказують люди в циркунах. Дивіться, невідомо. Це встановить фактично такий неофіційний перепис населення, який здійснюють правоохоронні органи. Бо об'єктивно, виконуючи певні заходи, правоохоронні органи зроблять перепис. І що відбувається на деокупованих територіях, я думаю, ви побачите. Я б їх постріляла, що я хочу сказати. Постріляла б, дали мені ружу і рука б не дригнулася б. І глаза б їм позаливала. За що вони взяли дитину? За що? Що він преступник? Чи що це таке? За що вони взяли його?